Поліцейські у Тернополі зупинили водія, який перевозив 13 ящиків з рідиною для електронних цигарок без марок акцизного збору. Про це Суспільному повідомив командир роти патрульної поліції Йосип Репела. За його словами, водія зупинили на вулиці Поліській за порушення правил дорожнього руху. Він їхав з непристебнутим ременем безпеки. Авто тернополянина обшукали, в багажнику виявили товар на понад 1,5 мільйона гривень. Виявлені рідини були вилучені, та на водія було складено протокол за частиною першої статті 164 значком 5 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За цією статтею передбачено штраф до 4250 гривень.